Демонтажні роботи у зруйнованій п'ятиповерхівці на проспекті Соборному, 44, що у Запоріжжі, виконані на 70%. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаємо, торік, 18 жовтня, сюди поцілила ворожа ракета С-300. Тоді внаслідок обстрілу загинуло 5 людей. Відновлювати будинок розпочали у червні. Нині демонтують зруйновану частину до підвального приміщення. Розібрали до другого поверху, перекриття другого поверху, мені ще залишилося перекриття підвалу. Демонтаж первоначальний був до третього поверху, зараз з третього по підвал. А чому так? Тому що з'явилися тріщини, тому що до обстеження пройшло. І в зв'язку з цим прийнято рішення, що треба розбирати далі. За словами Івана Федорова, внаслідок додаткових будівельних робіт змінилася і загальна вартість проєкту. Втім, на графіки відбудови вони не впливають. Проєкт планують завершити до кінця цього року. Цей будинок наразі забезпечений не повністю фінансування. Загальна кошторисна вартість 130 мільйонів гривень. Скоріше за все, в нас будуть коригування проєкту, поки ми не розуміємо, чи буде збільшення проєкту. А кошторисної вартості, але коригування точно буде. Протягом наступних декілька тижнів повністю буде забезпечено фінансування цього проєкту за рахунок державної субвенції з Міністерства відновлення. Зараз проєктна організація обраховує зміни, обраховує нову конструкцію, яка буде побудована, і вийде з пропозицією.